Дніпро замело. Внаслідок того, що на місто насунувся потужний південно-західний циклон із Європи, сніг йшов більше доби, а в ніч із 22 на 23 січня взагалі не вщухав. Білий килим глибиною у 30 сантиметрів розчищали до ранку. Комунальники звітують, використали сотню машин для прибирання снігу. Центральну частину міста, привокзальну площу та проспекти Гагаріна, Героїв та Поля розчищали спеціальною технікою фірми «Керхер». Центральні дороги від снігу звільнили, але багато людей не змогли зранку виїхати ані власним транспортним засобом, ані громадським. У другій половині дня рух більш-менш налагодився, водії не скаржаться, проте пішоходам довелося йти через замети, турувати доріжки ногами або ж брати до руки лопати. Отже, кажуть люди, інтереси пішоходів поки не врахували, на відміну від автомобілістів. З проблемами. Хоч і пішком, але з проблемами. Ну, тут, в принципі, прочистили, кое-что прочистили, так, в принципі, да. Нічого. Здесь на большой землі нормально, а вот туда дальше, там, где строители, строители. Да. Вот там вот жесть, да, а тут ще нічого. Вот по Янгеля і во дворах, там вообще по щиколотки і лед під снігом очень трудно йти. Тут-то хорошо, конечно, під машини все зробили, машини їздять нормально, а людям ходити невозможно. Сьогодні ще не чистили. Нигде. До этого времени, в принципе, чистили, а вот да, именно сегодня, сегодня нет. Во дворах везде снег, и ходить невозможно, машина ездить тоже невозможно. Ну, как, не во всех местах. На центральных улицах расчистили, а если где-то там не частный сектор, то, конечно, не расчистили. Пробки везде. Троллейбус не ходит, я с больницы сейчас, очень проблемно. Я не могу добраться, куда мне надо. Для машин хорошо расчистили, а вот эти для пешеходов, конечно... Еще тяжело, есть проблемы. Ну, работают люди, ничего нельзя сказать, не все же сразу. Трудятся, молодцы.